Верховній Раді готують новий законопроект щодо компенсації переселенцям за зруйноване житло у зоні АТО в результаті бойових дій. Про це повідомив народний депутат Олег Недава. Він з блоку Петра Порошенка, далі його пряма мова. Такий законопроект 4301 вже був у парламенті, і за нього проголосували фактично 200 парламентарів. Не проголосував чомусь опозиційний блок, тим не менш цей закон не був прийнятий. Зараз ми переформатуємо цей закон, готуємо новий законопроект. Він є вже в Раді і проводяться достатньо серйозні консультації з міжнародними організаціями, Організацією Об'єднаних Націй, Організаціями з прав людини, обговорюються певні стратегічні позиції з приводу ось цього закону. Цікавий момент, тому що ми дуже хотіли б почути врешті-решт ось чи є певний рух у Верховній Раді, коли чуємо безпосередньо із вуст президентської політичної сили ось такі заяви, а це, мабуть, означає певний порядок денного, що врешті-решт така ініціатива має бути, і оця компенсація на житло, вона все ж таки буде прописана законодавчо. Тим паче, що з приводу цього є і нікуди не зникли у певної категорії людей певні проблеми. Зараз на зв'язку з нами екс-радник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Олеся Цибулько. Пані Олеся, Олеся Цибулько, доброго вам вечора. Здрастуйте. Доброго вечора. Пані Олесю, скажіть, будь ласка, по-перше, мабуть, цікавий момент. Ви вже не є радницею міністра з питань тимчасово окупованих територій, але маєте бути от у темі, що називається, щодо президентської політичної сили блоку Петра Порошенка і їхніх ініціатив щодо компенсації за зруйноване житло під час бойових дій, під час проведення антитерористичної операції. Скажіть, все ж таки, чи ці законопроекти мають перспективи для того, щоб бути проголосованими, а відтак законодавчо закріплене право людини, в якої не стало житла через бойові дії, а отримати певну таку суттєву нормальну компенсацію, що гарантується державою? Там було дуже багато ініціатив законодавчих стосовно цього питання, і це питання неодноразово вже підіймалося, тому що дійсно люди залишились без даху над головою, і вони хочуть отримати компенсацію за свої втрати. Найбільш просунулася ініціатива пані Суслової, там співавторах є декілька депутатів, а за ініціативою саме пані Суслової був розроблений законопроект, і він поданий до Верховної Ради і вже пройшов профільний комітет. Напевно, ця ініціатива має найбільше шансів бути проголосованою. Але народним депутатам не вистачає розуміння того, що це питання є надважливим і що дійсно держава повинна допомогти цим людям отримати якісь гроші, щоб не залишатись без даху над головою. Пані Олесю, але ж от про які конкретні йдеться гроші, про що йдеться? Тому що це надважливий проект, що багато переселенців, багато тих, хто втратили житло, не знають. Це йдеться від квадратури, що втратила людина. Чи конкретні гроші, щоб можна було реально на реальному ринку нерухомості придбати собі житло десь подалі від війни? Це питання стосується тільки тих, де ж у кого житло було зруйновано на підконтрольній Україні території. От цей законопроект, про який говорила, там тільки мова про це. Там не йде про всіх переселенців фактично і про всіх, хто там житло і не може. Там мова йде саме про тих, у кого воно було зруйновано. І скільки це, невідомо чому, тому що ніхто не намагався порахувати дійсно втрати людей, ніхто не намагався взагалі оцінити ці втрати. І все зараз відбувається так, що люди вимушені подавати до суду, і є декілька вже позитивних рішень українських судів на користь людей, але, на жаль, навіть ці позитивні рішення не виконуються. Фактично, людям не залишають шансу, як подавати до Європейського суду з прав людини по цим питанням. Пані Олесю, ще одне запитання до вас. Ви нещодавно стали екс-радником профільного міністра. Чому так сталося і чому пішли? Це міністр не потребує тепер ваших порад? Чи це ваша принципова позиція?
Там було питання в тому, що було багато ініціатив, які, на жаль, не підтримувались, було багато зауважень також по результатам моїх поїздок на Донбас, де я давала свої рекомендації, але вони не імплементувались, на жаль. Тому я вирішила, що я буду більш ефективніше ззовні, і тому я пішла з міністерства. Красно, дякую, Олеся Цибулько була з нами на живому зв'язку, колишня радниця міністра з питань тимчасово непідконтрольних територій, з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб, так зветься це відомство. Красно, дякуємо.